Військово-патріотичний вишкіл «Козацька Січ 2018 відбувається у місті Збараж. Для курсантів показують навчання з тактичної підготовки. Ми бачимо, що у нас є покоління, яке буде відстоювати нашу незалежність. Курсант Тернопільського професійного коледжу Павло Красновський присягнув на вірність українському козацтву та взяв участь у вишколі. Каже, вибір майбутньої професії не випадковий, адже у нього сім'я військовослужбовців. Цікаво різатися на різні вишколи, пізнавати себе щось нове. Захотів сам служити в Україні. У мене брат військовий, тато зараз військовий. Курсантів під час вишколу знайомили з технічними особливостями зброї із зони АТО. Курсант коледжу Яна Гашу каже, що їй цікава така форма навчання, в майбутньому хоче стати снайпером. Цей костюм призначений для снайперів, так щоб снайпер міг замаскуватися, щоб його не побачив ворог. Ну, так, щоб він знаходився пару днів в захисті, щоб його не замітили. Чому саме такий вибір військової професії? Можливо, є рідні військові чи події, які відбуваються в країні, заставили вибрати таку професію? Ну, я захотіла за то, як побачила по телебаченню, як там солдати вмирають, хлопці молоді. І я так подумала, якщо я виросту, я теж, може, хочу захищати Україну. Ну, у мене з рідних ніхто там не військовий, ну, тому я себе бажання. От чи є важкості для дівчини бути на військовій службі? Ні, немає важкостів. Також курсанти відпрацьовували тактичні навики із звільнення заручників, які провели в умовах максимально наближених до бойових. Перші рази було важко привикнути до вибухів петард та вистрілів автоматів, а потім звикається та більш-менш привикає. От саме командний дух як важливо відчувати? Ну, зараз важливо відчувати, треба чувствувати кожного. Щоб не було потім проблем. Треба привикати до такого. А чому вирішив саме піти військово училище? Рішив піти, бо всі мої батьки, тато, дід були військовими, я хочу продовжити свій рід. Боєць АТО Сергій Довгань каже, такі навчання допоможуть у майбутньому захисникам, адже важливо кожного дня вдосконалювати практичні навики. Як ви розумієте, за годину, за півтори години часу військової підготовки пройти нереально. На це потрібен дуже великий термін. Все вивчити теж нереально. Так як сказати, заочно вони ціпляються за те, що їм покажуть, запам'ятовують. До військових дій вони ще не готові, бо це зовсім юнаки. Якусь сьогодні підготовку проходили, що їх навчали? Так, ми їх навчали підготовку тактичного бою по визволенню терористів з приміщення та також з визволення заручників, захоплення терористів. Як важливо юнакам саме відчувати такі вибухи, так і проходити такі підготовки? Я вважаю так, що кожен юнак має готуватися з самого юного віку, бо ніхто не знає, що нас очікує в подальшому. Вибухи треба відчувати, як вони вибухають. Постріли треба знати. Треба знати, як стріляє автомат. Я теж, коли був юнаком, я не думав, що почнеться війна і так складеться наша доля. Наказний отаман Тернопільського обласного КОША українського козацтва Володимир Мосейко зазначає, такі вишколи сприяють патріотичному вихованню молоді. Проходить вишкіл «Козацька Січ 2018». Ми розпочали цей вишкіл з нагородження наших патріотів, які за 2017 рік приймали більше 130 акцій, які були на нашій Тернопільській області. Це ми з'їздили 17 разів в зону проведення АТО на передові позиції. Приймали участь в територіальній обороні, військово-патріотичне виховання. Приймали участь в різних фестивалях, де зароблялися кошти, годували ми людей, щоб поїхати туди на передові позиції. Ми їх нагородили. Також мені дуже приємно, що з такого хорошого військового коледжу до нас козацтво вступає молодь, бо молодь – це наше майбутнє. Я думаю, що всі зі мною згідні. Після того ми показали невеличкі відео з передових позицій зони АТО Мар'янка, Пісків, Авдіївки, де бійці передавали привіти, де дякували їм за волонтерську допомогу. Бо, я вам скажу чесно, коли буваю я там на сході, це саме основне, вони, як там наші діти, як там наші родини, питаються. Це для них важливо. Важливо знати, що тут вже хлопці проходять в військовій формі таку військову підготовку. Саме як важливо для молоді знати ази тактичної підготовки на майбутнє? Я вам скажу чесно, коли почалася війна, дуже багато людей пішли туди на схід непідготовлені. І багато людей загинуло. Чому? Тому що коли солдат знає,
як поводити зі зброєю, знає тактичну, має тактичну підготовку, йому легше воювати. Курсанти, вони долучались до допомоги для військових? Курсанти долучаються в будь-якому випадку до волонтерської. Це і як пакуються ящики, розпаковуються, люди приносять все, їх треба пакувати ящики, якось туди треба довести, це раз. По-друге, як я казав, ми приймаємо участь в фестивалях, варимо там кашу, ставимо якісь скриньки, щоб мати гроші на дорогу. Вони чистять картоплю, варять ту їду, роздають ту їду, ну, щоб заробити ті кошти. І в основному це от працюють ті курсанти нашого Тернопільського військового коледжу. Саме як важливо відчувати підтримку на передові? Я бачу, сьогодні хлопці на відео дякували, так, курсантам і молоді, яка долучається до участі. А вони живуть тими, вони живуть людьми, вони живуть тими дітьми там на передові. Там я не чув ні політичних гасел, нічого. Там тільки питаються, як там родини, як живуть, як ви живете в тилу, як наші діти. А солдату там побачити отакий вишкіл, це дуже важливо. Він знає, що в нього є підтримка, в нього є тил. І коли я пересилаю те відео для них, вони так само там роблять певні якісь, як мають можливість, десь в штабі збори, і це показують всім військовослужбовцям. Знаю, ви нещодавно повернулися з зони АТО, що доставили хлопцям на передові позиції, і коли плануєте наступну поїздку? Уже в цьому році ми зробили 4 волонтерські поїздок на передові позиції зони АТО. В цьому році ми вже завезли УАЗик, який відремонтували Городецьке наше козацтво, де атаманом Ферез Анатолій є. Завезли відремонтованих 2 мотори. І от буквально недавно на днях ми повернулися з Авдіївки. І ми возили продукти харчування, маскувальні сітки, буржуйки їм возили, генератор їм завезли, ну, багато продукти харчування. Чування ті ж самі. Найбільше хлопці очікують від бійці на передовій, від саме з мирної території. Приїзд, вони радуються нашому приїзду. А що допомагає бійцям? Це наша то, що вони знають, що ми їх любимо, шануємо і поважаємо. Що їм там потрібно? Потрібна наша молитва. Обов'язково потрібна наша молитва. Я щиро дякую нашим матерям, батькам, всім людям Тернопілля, які моляться за мир і спокій в нашій державі. Скоро Великодні свята, так? Чи будете доставляти якусь допомогу для хлопців? Так, вже йде підготовка у всіх штабах до волонтерських свят. І ми мали перемовини з Схід і Захід єдині, з Василем Куньком, де керівником, де вирішили, що разом будемо робити цю волонтерську допомогу. Чим можемо, ми їм поможемо, щось вони можуть і нам поможуть. Тому що, ви розумієте, сама границя, вона дуже велика. Я думаю, що вони поїдуть в одну сторону, ми поїдемо в другу сторону, так, щоб всім привезти ті паски, це Боже благословіння. 160 учасників з 3 районів – Бережан, Козови та Зборова, також представники військових комісаріатів із 8 областей Західної України приїхали до Тернополя на навчання з територіальної оборони. На полігоні вони удосконалювали навики стрільби зі штатної стрілецької зброї, вивчали тактичну, тактику спеціальну та військово-медичну підготовку. Студент Владислав Микуліч за легендою забезпечує охорону блокпоста та прикриття побратимів. Хлопець каже, такі навики для нього – новий досвід. Вдячний за знання, які здобув, адже коли стріляють на сході країни, важливо знати військову справу. Як для мене ці навчання дуже потрібні, навіть на мирних територіях. І вони дуже повчальні. Наприклад, я дуже багато для себе почерпнув інформації. Для себе ми навчилися поводитися на блокпості, перевіряти людей, які їдуть, рухаються в напрямку блокпосту. Інструктор з бойової підготовки Роман продемонстрував учасникам територіальної оборони, як правильно здійснювати перевірку на блокпості, коли водій не правопорушник і поводить себе мирно. Чи, наприклад, в іншій ситуації, якщо в автомобілі виявлено заборонені речі. Зазначає, що вся команда має діяти злагоджено, адже від однієї помилки в умовах бойових дій можуть загинути всі бійці. Нас запросили в воєнкомати там західного оперативного командування для спільного проведення навчань по територіальній обороні, відповідно з бійцями, які служать в теробороні. Значить, що ми навчаємо? Ми навчаємо, конкретно наша навчальна точка навчає, як обладнати блокпост, як себе вести на блокпосту, як правильно проводити перевірку, як спілкуватися з людьми, як виявити порушника, зброю і будь-які заборонені речі. Ми пропрацьовуємо різні операції. Ми показуємо від самого простого, де в нас водій буде простий громадянин України, не правопорушник. Пропрацьовуємо, де правопорушник, який везе заборонені предмети, зброю, наркоту тощо. Пропрацьовуємо, де водій ніби якби простий, але він не в настрої, не хоче вийти, показати, як грамотно і правильно його виняти, щоб не покалічити ні його, ні будь-кого своїх.
і пропрацьовуємо ситуацію штурму на блокпост, що зараз, в принципі, побачите за кілька секунд. Наступним завданням був захист важливого об'єкта від групи людей, які його хочуть захопити без зброї. Але згодом цей напад переріс у збройний за рахунок провокаторів. Навчальне місце називається «Захист важливого об'єкта». Це може бути міська рада, облрада, облгаз і так далі. Захист від групи людей, яка його хоче захопити без зброї, потім цей напад переростає у збройний напад за рахунок провокаторів. От і на даному навчальному місці відбувається підготовка людей для того, щоб вони могли адекватно діяти на напад і спроби захоплення даного об'єкта як неозброєними людьми, так і озброєною групою провокаторів, які будуть теж пробувати штурмувати цей об'єкт. Також бійці територіальної оборони виявили міновибухові пристрої в секторі обстрілу, захоплювали заручника і виводили його в умовах, наближених до бойових. Інструктор Юрій каже, що група діяла злагоджено. Він відзначив, що це резервісти. Проходимо тактично-строєве заняття, дії патруля, тактичний стріль патруля, яким чином він має знаходитися, куди він йде, яка його задача. Скажімо так, по п'ятибальній системі я би дав кому 3 з плюсом, кому 4 з плюсом. Заняття проходили на полігоні впродовж 3 днів. Коли є такі юнаки і дівчата, ми бачимо, що наше майбутнє у надійних руках, що жоден ворог нам не страшний. З вами була армія нескорених.